Погибнеш. Згинеш, Україна. Не стане знаку на землі. А ти пишалася колись. В добрі і розкоші. Країна. Мій краю милий, не повинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра. Та за панів твоїх поганих до краю нищить. Розпина. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу. І рек в огніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. Во злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, і сповню гради і поля, да зрить розтленна земля, що я держите, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату опочинь. Бо ти аж надто вже стомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши ж, скорбна, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводуші огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня їм охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж. Ловлять і судить не будуть. В кайдани туго закують, в село на зрище приведуть, і на стовпі отім без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашою кров'ю собаки, собак напоять. І додай, таке слово їм додай, без притчі. Ви скажи, зробили руками скверними, створили свою надію. І речете, що цар ваш Бог, і цар надії, і нагодує, і огріє вдову і сиріт. Ні, не те. Скажи йому, що брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накриє, нажене. Не древліє, не ветхе слово розтленне, а слово нове між людьми криком пронесе, і люд, окрадений, спасе від ласки царської.